У дворічного Дмитрика сильно опечені живіт, спина, рука та ніжки. Бо, каже його мати, він відкрив духовку, став на неї і перекинув на себе плиту, де варився бульйон. У мене троє діток, це один із близнюків. Вони дивилися телевізор. Я знаходилася в іншій кімнаті, бабушка знаходилася в ванні, ставила стирку. Минута відвернулися, тільки сиділи возле телевізора, дивилися мультик. Один із близнюків, чому він побіжав, чому він відкрив, я не знаю. Хлопчика доправили до обласної дитячої лікарні. Там його прооперували. Поверху ран ми вкрили, більшу частину ми вкрили ксеноімплантом. Це штучний замінник шкіри тимчасовий, який поки що власної шкіри немає. Він виступає в ролі захисного бар'єру. І на найбільш глибоких та в критичних місцях ділянках ми пересадили власну шкіру. Це ступа та стегно. Відтоді минуло 3 дні. Нині Дмитрик очунює. Состояние при поступлении у ребенка было достаточно тяжелое, но к сегодняшнему дню он полностью компенсирован, угрозы для жизни больше нет, и осталось только заниматься здоровьем ребенка. Дмитрика забезпечили усім необхідним для лікування. Завдяки 15 донорам йому перелили необхідну кількість препаратів крові, говорить волонтерка Олександра Сова-Тимощенкова. Втім, каже, допомога дитині ще знадобиться, адже незабаром хлопчику знову пересаджуватимуть. Нужно еще приблизительно где-то 20 доноров. Люди могут прийти в банк крови, который находится на Герой Сталинграда, сдать кровь и сказать для детской областной больницы отделение реанимации для Чуприкова Дмитрия. За тиждень Дмитрика переведуть з реанімації до відділення. Там він відновлюватиметься ще з місяць. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».